Художник з Тернопільщини створює рухомі скульптури з металу. Його птахи літають, а полум'я мерехтить. Автор каже, для кожної 3D-картини необхідно проводити складні математичні розрахунки. Оптичні ілюзії бачила Соломія Струс. Художник Олег Шупляк почав працювати як скульптор нещодавно. Каже, через те, що не подобаються міські монументи. Серед його скульптур, зокрема, меморіальний знак жертвам Голодомору. Свіча пам'яті, яку неможливо згасити вітром часу. Вона проста, теж легка, в металі виконується. І при руху глядача попри скульптуру тріпоче полум'я свічки. Ілюзію руху художник створює завдяки технології мотографу. Картину він розділив на статичні кадри, до неї прикріпив спеціальну решітку. Глядач побачить ефект анімації, коли пройде повз неї. Він не зациклився тільки на створенні робіт, будемо казати, реалістичних. Він постійно перебуває в пошуку. Він модерніст. Художник каже, найскладніше зробити точні математичні розрахунки. Чимало спроб і помилок, аж поки зображення здаватиметься рухомим. Хочеться розвіяти такий стереотип, що пам'ятник – це обов'язково має бути там, постамент, статуя з бронзи, такого якогось надгробного типу, як надгробок. Це може бути з дешевших матеріалів і легке в виконанні, але справляти не менший ефект. Олег Шупляк створив вже близько 10 рухомих скульптур. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини культури.